Цього року у світі вироблять зерна на 3% менше, ніж минулого, підрахували оператори ринку. Усього 656 тисяч тонн. Відтак і вартість більшості злаків зросте на 2-4%. Головно – через зниження урожайності у Чорноморському регіоні, зокрема в Росії, що є четвертим світовим експортером. РФ пішла на такий крок, щоб стримати підвищення внутрішніх цін. Проте росіяни вважають, уникнути подорожчання не вдасться. Подорожає хліб, ну, не намного. Ну, а що тут думати? Нічого хорошого. Нині буханець хліба у Росії коштує у середньому 75 центів. Деякі виробники з початку серпня вже встигли підвищити ціни на чверть, за що і поплатилися. Влада Москви розслідує справу про завищення вартості хлібобулочних виробів із трьома великими комбінатами. Люди кажуть, що не відмовляться від улюбленого сорту хліба, навіть якщо ціна підвищиться вдвічі. Ну, ми будемо так же кушати. Я думаю, що на цьому пострадають в основному пожилі люди, які живуть на пенсії. Пенсіонери вкрай незадоволені можливим підняттям цін і звинувачують у цьому не посуху, а політику чинного уряду. Государство должно быть и правительство готово к каким-то всяким таким неурожаям, засухам, коллизиям природным. Должно быть готово. И закрома должны быть полны. Наступного року ситуація з урожаєм зернових у Росії може стати ще більш критичною, кажуть фахівці. Адже нині наближається короткий час для сівби озимих, а запасів потрібних злаків для цього у нашої північної сусідки не вистачає.